Кожен голос важливий. Народний рейтинг найбільших забруднювачів довкілля «Чорна труба» незабаром оприлюднять представники міжнародного проєкту «Чисте повітря для України». Думки українців збирають з листопада 2021 року. Практично за тиждень, 10 лютого, анкетування фінішує. Як долучитися до проєкту та що відбудеться після оголошення народного рейтингу? У студії новин відкритого розкаже про це науково-технічний радник проєкту «Чисте повітря для України» Максим Сорока. Вітаю вас, Максиме. Вітаю вас. Тож, розкажіть про проєкт та ідею створення цього рейтингу. Це міжнародний багаторічний проєкт, який допомагає Україні переходити до європейських регламентів моніторингу повітря, а також розвивати громадські системи моніторингу. Наш новий проєкт «Чорна труба» – це є ніщо інше, як демонстрація найкращої європейської практики аналізу забруднення повітря у всіх куточках України, а також розробка комплексних рекомендацій, які допоможуть і громадянам, і бізнесу стати кращими. Голосування вже триває 2 місяці. На даний момент ви можете назвати, які підприємства вже попали до списку антилідерів? Я б з радістю назвав ці підприємства, проте не можу. З тої причини, що це дослідження має специфічний сліпий дизайн. Коли кожна з командів експертів не знає результати кожної з частин цього дослідження. Проте певен, що громадськість активно голосує з усіх куточків України, і ми будемо мати яскраву репрезентативну картину думки громадськості про забруднення повітря в їх містах, а також що їх бентежить в першу чергу. Як долучитися українцям до створення рейтингу «Чорна труба»? Кожен охочий може долучитися до цього рейтингу онлайн. Безпосередньо заповнивши коротку форму або на сайті проєкту «Чисте повітря для України», або на Facebook-сторінці. Кожному запропонується 3 групи питань. В першу чергу, що вони думають про якість повітря у своєму місті, які джерела викидів вони вважають найголовнішими і чому саме вони так вважають. Ці 3 групи питань допомагають нам не тільки проаналізувати проблему, а також оцінити релевантність думки громадськості до інших джерел даних. Ви отримали результати голосів, склали рейтинг, оприлюднили дані. Що далі? Як це позначиться на підприємствах і що потраплять до чорного списку? Хочу зазначити, що сам по собі рейтинг не є нашою метою, тому що рейтинги не дають рекомендацій і не допомагають змінити систему. Основним результатом «Чорної труби» є глибинний аналіз і розробка рекомендацій для кожної громади. Хто саме є ключовим забруднювачем, чому вони є ключовим забруднювачем і що потрібно зробити, щоб піти на шляху до поліпшення змін. Ми можемо надати рекомендації як органам місцевого самоврядування, так і громадянам, а також бізнесу. Ось це основна мета. І в остаточному звіті ці рекомендації будуть деталізовано наведені. Я знаю, що ви маєте для голосувальників заохочення. Тож розкажіть, що саме можуть отримати учасники проєкту. Серед учасників цього голосування, народного голосування, ми розіграємо декілька станцій громадського моніторингу самого останнього покоління, які відповідають сучасним вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це буде наше заохочення громадян і вдячність за їх час, який вони витратили на цю анкету, а також вдячність за те, що вони піклуються і опікуються якістю повітря у своїй громаді. Чи буде така акція щорічною, чи, можливо, плануєте ще якісь цікаві екопроєкти? Рейтинг «Чорна труба» на цей рік буде остаточним, проте ми не зупиняємося і готуємо для громад України багато інших цікавинок. Наприклад, цього року також будуть оприлюднені результати колокаційного експерименту, які доведуть, що громадські станції моніторингу якості повітря надають якісні дані. Також ми плануємо ангажувати європейську референсну станцію моніторингу і провести її основними забрудненими містами в Україні, аби показати громадянам та органам місцевої влади, як можна здійснювати моніторинг довкілля в Україні. І ключовою подією на цей рік є запуск аларм-системи, системи оповіщення для всіх куточків України, яка буде передбачати забруднення атмосферного повітря і повідомляти уразливі категорії населення про ризики і давати рекомендації, що їм потрібно зробити. Тож, я вам щиро дякую за нашу розмову.
А я нагадую, що гостем прямого ефіру на відкритому сьогодні був радник проєкту «Чисте повітря для України» Максим Сорока. Говорили про народний рейтинг найбільших забруднювачів довкілля «Чорна труба».